пам'ятаєте, тут Джо Байден, він хотів відбитися від журналіста, і на запитання, чому ви даєте Україні касетні боєприпаси, він взяв і сказав, що інших немає, і пішов. Такі, інших немає, то ми такі і даємо. Джейк Селіван, як його підлеглий, не мог сказати щось супереч слів свого патрона. Він сказав, що ну, да, даємо, тому що з іншими у нас проблеми. Ну, я ніколи не повірю в житті, що ви в Сполучених Штатах почали там вичерпуватися складські запаси боєприпасів. Та ні, ви що? Там ще вистачить і вистачить. Вони ж планують. Так, і вони ж, і не забуваємо, що вони розгортають військово-промисловий комплекс. Ну, до речі, от до ваших слів я хочу додати, пам'ятаєте фразу президента Зеленського після на саміті, коли він сказав, що про ще рік війни. Угу. От теж, і якщо ми сьогодні дійсно, якщо літаки підійдуть к нам січень, лютий або березень місяць, я вже беру начало весни, я вже з таким запасом беру, то так виходить, що останній переможний бій ми будемо давати навесні?